Ці дві родини об'єднала одна спільна трагедія. З 22 січня Миронівку почали обстрілювати. Як наслідок, загинуло двоє мирних громадян. Житель селища Олександр Лібіда каже, спершу перечікували обстріли у підвалах. Проте ситуація у населеному пункті погіршувалась. Поки міни стріляли, що так, по-божому було, можна було в своєму підвалі пересидіти. Потім почали гради, ці урагани. І по поселку, там поселка у нас 800 на 800 метрів. Уже 28 січня за жителями Миронівки приїхали військові. Пан Олександр згадує, після обстрілів з градів почалися обстріли з гелікоптерів, котрі літали над їхнім поселенням. Варто зазначити, селище перебувало під протекцією української армії. Супроводили нас туди аж до Славянська, аж всі блокпости проїхали. Потім в Харків привезли, там 4 дні туди-сюди, то в общагу волонтери. Помагали дуже і поїсти, там, хоч сухобайки, але все одно. У мене вулиця була в Хмельницькому. Ми поїхали в Хмельницьку. Що там близько? Співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій в області посприяли у розселенні переселенців зі Сходу. Рятувальники зустріли їх на залізничному вокзалі та допомогли дістатись Великої Березної Полонського району. Громада села надала переселенцям в користування два будинки. Варто зазначити, що сім'ї переселенців будуть сплачувати лише рахунки за комунальні послуги. Ці будинки сьогодні підготовлені до прийому цих людей. Сім'ї виявили бажання проживати в сільському населеному пункту. І єдина в них була вимога – це щоб обидві сім'ї жили поряд. Надзвичайники обрали Велику Березну через наявність там дитячого садочку та школи. Адже сім'ї переселенців багатодітні, де найменшому члену родини 2 місяці, а найстаршій дитині 14 років. Тому вже найближчим часом вони будуть влаштовані в освітні заклади. З відділом освіти це питання погоджено. Після постановки на облік і в управлінні соціального захисту Полонського району діти без питань, вони будуть однозначно влаштовані як в садочок, так і в освіту. Сприяють надзвичайникам у розселенні вимушених переселенців волонтери. У нас налагоджена співпраця з волонтерськими організаціями, які працюють на залізнодорожних вокзалах як в Харкові, так і в Києві. Ось і ці дві сім'ї, вони, скажімо так, прибули до нас і були зведені з нами через волонтерів залізнодорожного вокзалу Харків. Допомагають адаптувати східнякам на новому місці психологи Державної служби з надзвичайних ситуацій. Ми навідуємо їх навіть без їхнього прохання. Можемо сказати, що ми приїжджаємо, поцікавитися, як вони проживають, що їм потрібно. Можливо, їм потрібна якась психологічна підтримка, емоційна підтримка, надання якоїсь конкретної індивідуальної роботи або навіть групової, оскільки нас є сім'ї і окремі люди. Загалом Хмельниччина прийняла та розселила вже понад 6 тисяч вимушених переселенців, серед них 1,5 тисячі дітей. Дарина Денисенко, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.